Це більше, це вже фактично, як ото колись була фраза «хлопці гинуть, кожного дня один загиблий», ну такого вже давно не було, це було перебільшення. Зараз ми бачимо, що підходить ця статистика чорна, ну не хочеться її назвати статистикою, тому що це за кожною втратою стоїть людина, але вона підходить до того, що кожний день одна втрата. А якщо порахувати поранених, то там взагалі, по-моєму, вже за ці 9 днів вже кілька десятків набралося. І це просто капець. А в нього пострілювають. От. Але це вже заморожений конфлікт тоді виходить, якщо пауза, питає журналіст. Я не зовсім так вважаю, я досі вважаю, що заморожений конфлікт – це зараз. Там стріляють, ну, пострілюють. На жаль, гинуть, але не скрізь, де є конфлікти. У Грузії, Абхазії теж стріляють, буває. Просто більше часу минуло, менша межа, менша територія, інший рельєф, тобто інші умови. Люди все одно втомлюються воювати. З роками, звісно, кількість жертв зменшуватиметься, але наше завдання – це закінчити. Тому я так і бачу, що рік на всі домовленості, а далі реалізація. Звичайно. Так, давайте, я ставлю таймер на 10 хвилин, і ми вийдемо перекурені. Окей. Я вже знаю, що спіків трохи. В общем, що ти хочеш сказати в першу чергу? Що люди втомлюються. Люди не втомлюються воювати, люди втомлюються від довбойобів у владі. От я це прямо скажу. О-о. От після цього інтерв'ю я просто цю людину, я відмовляюся визнавати якимось там головнокомандуючим, якимось там командир-інчіф, людина, яка може претендувати там на нагороди військовослужбовців. Тому що робить нормальний верховний головнокомандувач? Коли він дає інтерв'ю поважному західному виданню, у нього є можливість нагадати всьому світу, що в Україні йде війна, там гинуть військовослужбовці. Нещодавно ще одна жінка загинула, 13-та загибла жінка на цій війні. Є купа моментів, які він може нагадати. Сказати, от нещодавно у нас почалось нове загострення, пришвидшились втрати, стало більше загиблих, стало на порядок більше поранених. Оце він може сказати, нормальний верховний головнокомандувач. А Зеленський може вийти і сказати, що в нас заморожений конфлікт, що в нас не стріляють, а пострілюють. Що в нас, ну да, нас же гинуть, ну але так всюди, всюди так. Всюди ж гинуть, типу, знаєш, там в Абхазії гинуть, всюди люди гинуть. І все це звести до того, що люди втомилися, і нам треба це завершувати. От він до цього все зводить. І направо так от читає якийсь там туристичний західний оглядач, навіть політик. Він так дивиться, почитає це все, яке в нього враження лишиться. Ну що навіть президент країни вважає, що у нас тут заморожений конфлікт, там іноді пострілюють. Ну, типу, нічого серйозного, немає сенсу напрягатися. У нас більші проблеми. У нас спад економіки, у нас коронавірус. Що ми маємо там паритися за якусь Україну? Які санкції? Ми там вже майже домовились, ось президент планує це все закінчувати. Я вже мовчу про те, що елементарно. Він навіть не розуміє, про що говорить. От він рівняє нашу війну із конфліктами в Грузії, Абхазії. Бляха, він може, от, цікаво, аби йому задали зустрічне питання. Коли він може назвати, коли, наприклад, в Абхазії була остання якась бойова втрата? От він би міг би назвати її? Він ще Придністров'я би згадав. Він міг би згадати, коли остання бойова втрата була там, наприклад, та? А коли в Осетії була остання бойова втрата? Ну він же цього не назве ніколи, ніколи в житті, бо там такого немає. Там і близько немає такої темпу втрат, таких боїв, як у нас, взагалі, і близько немає. Там цього вже немає роками просто. Тому для чого він це озвучує? Це, ну, очевидно, що людина взагалі не розуміє, про що вона говорить, і просто навалює те, що лягає в концепцію його уявлення про цю війну, яку він вже в своїй голові дійсно закінчив. І от він далі одгне цю лінію, нікому нахрен не цікаво, крім його найближчого оточення. І щоб складалося всіх враження, що ніякої війни не триває. Я вже мовчу про ці його виставляння ультиматумів, даємо Путіну там рік. Ну це ж смішно. Отдав він Путіну рік. І що? Ти вже скоро будеш як рік при владі. От ще кілька місяців, він вже буде рік при владі. Ти теж щось там виставляв, щось там домовлявся. Вихлопа ноль. Ну, реально ноль вихлопа з цих всіх миротворчих якихось потуг. Виставить зараз Путіну ще рік. Нічого не відбудеться. Хіба що він повністю під нього прогнеться. Ну, і що далі? От що значить, а далі реалізація? Реалізація чого? Просто поток бреда якогось, просто поток маразму. От так читаєш і розумієш, це твій президент. Ну, звичайно, я додам. Стосується нашої теми фронту, це, по-моєму, вже пішов провал. Це вже воно пішов починає відчуватися, да, тому що ну це дуже складно. І от ставте себе на місце армії. От як от у нас було інтерв'ю перед 8 березня із Перлинкою, Галиною Климпоус, там заголовок. Ну це її слова, вони такі найбільш емоційні. Ми готові принести себе в жертву за Україну, але чи потрібно це народу? От якщо люди вибрали цього президента, якщо вони дивляться на ці його заяви, якщо вони обмірковують, що ж він хоче сказати, що для нього війна вже закінчилася і
Ну, пострілюють там, ну це просто настільки знущальницьке ставлення до війни із такою кількістю жертв, навіть як зараз, що ну це просто ну повний неадекват. Як тоді люди і самі військові до цього повинні ставитися? Ну, по-моєму, це да, завершується. Я просто сьогодні спілкувався з своїм знайомим. От завершиться у тебе трилічний контракт, та? От за кілька місяців завершиться трилічний контракт. Ти читаєш на ти і читаєш... думаєш туди, і ти чи залишатися. Да, ти читаєш всю цю хірню. Тебе чекає сім'я там з малою дитиною. Наприклад, це ця ситуація, конкретно, що я спілкувався. Тебе чекає сім'я з малою дитиною. Та дома. І от ти на місці контрактника цього, професійний офіцер, все там, артилерист, з високою кваліфікацією, знанням англійської мови, який там може кататися на всі навчання натівські, там, брати участь там, в будь-яких резолт і так далі. І що він має думати? Ну, тому що все йде на цьому, на переконаннях, це ідейна людина, він на зарплату що служить. Я припрошу, на зарплату 15 тисяч, він в Києві спокійно собі знайде роботу з його кваліфікацією. Він йшов за переконання, які служити. І от він читає це все дерьмо. І от яке має бути його рішення? Я думаю, що я знаю, яке буде його рішення, плюс-мінус. Тому що все-таки переважить оцей весь бред, що городить, він не його не дасть йому мотивації продовжувати ще на 3 роки, не зрозуміло, якої політики державної, не зрозуміло, якої війни. Тому що якщо ти десь там загинеш, а про тебе там верховний головкомандувач скаже, ну постріляли, да. І навіть не згадає ніяким словом. Розумієте ж, ми ж тут, пам'ятаєте, ми на передачі кілька місяців, ми от гадали, брали різні вислови Зеленського з різних інтерв'ю, якісь заяви, рухи, ми аналізували, намагалися зрозуміти його ставлення до цієї війни. І в принципі, ми насправді його нащупали ще з самих початків. От просто мені здається, що зараз пішов такий вже просто апогей, водорозділ, коли вже не може бути якихось подвійних трактувань. Уже кристально зрозуміло, йому ця війна нахер не впала. Йому це не цікаво, це не його, йому посрать на це все. На цю армію, на цю війну, йому просто похер. І якби йому було не похер, він би в цьому інтерв'ю сформулював би абсолютно інакше. Він би згадав загострення, згадав би птури, згадав би обстріли. Він не готувався, йому не було чого сказати, і він нагородив всякою пацифістською думкою. Він готував скетчі, як пожартувати вдаву. Так, хіба так має говорити Верховний Головнокомандувач, який керує армією, який уособлює армію певною мірою, який нагороджує державними нагородами, підписує укази про нагородження. Так має себе вести Верховний Головнокомандувач? Ні, це клоунада просто, це бляха клоунада і все. Як себе відчувають армійці, які зараз на контракті? Ну, ми знаємо, потроху вже доходять відгуки, потроху доходять. Хреново себе відчувають. Ну, ти все. Я вже мучу, зараз ми перейдемо просто до обговорення міністрів нових і до обговорення тієї посади, якої так і не стало. Віце-прем'єра з питань оборонної промисловості, яка теж вилетіла в трубу. Тому на цьому може фронті вона все дуже з'явиться. Ми ж не знаємо. Зараз немає половини міністрів, і невідомо, чи вони з'являться. Хто ж, які посади з'являться, які не з'являться, є наявні, зрозумілі вакансії конкретні, це стосується Міністерства культури, Міністерства освіти і Міністерства економіки. Все інше, що буде... Ключові міністерства. Не, от якщо зараз... Так, як мінімум. Не лишні. Взагалі-то не лишні. Ще один тут абзац показував, я все ж таки, так, знаєш, якось доп'ють, бутилочку не вибрасуєте, так, да, це не закривається. Тут є а ти такі... теж, да, скетчі готував, я дивлюся. Там ще один показовий абзац. Нам усім потрібен однозначний діалог з Росією, каже людина, яка в попередньому абзаці трохи чмирить Макрона за те, що він веде діалог тут багато такого з Росією, про Росію в своїх тут, інтересах. Тут, наприклад, так само в мене, бач, відкритий теж абзац. Розвернеться Україна на схід, типу політика, да? Він каже, ні, всередині розвертаються, тобто люди мається на увазі. Дивіться, це Росія, сусід, у багатьох родинні зв'язки. Я вважаю, що за тих, у кого родичі в Росії, хто живе у прикордонних областях і має дружні професійні зв'язки, за них потрібно боротися. Їх дуже легко може хитати будь-яка інформаційна війна. Тому їм потрібно дати впевненість у тому, що Європейський Союз чекає Україну, навіть не так Європейський Союз хоче бачити Україну, найбільш за територію Україну у Європі. Це мова про вступ України в ЄС можливий там, ну і так далі. Тобто і таких фраз дуже багато насправді, ну, стосовно Росії. Я от я все ж таки зазначу. Відповідаючи на запитання, як тоді повернути території, якщо не воювати, я сказав, діалог. От, тільки діалог. Все, потрібно робити все, щоб ми могли повернути просто без жертв, тому що, як він там сказав, тільки без війни, там щось там. Бо там десятки тисяч. Ну, давай я зачитаю. Потрібно спробувати без війни. От, зачитай там, де про вікінгів. О, да, мій улюблений фрагмент. Просто раніше в нас що було? Постійний акцент на тому, що який спосіб повертати окуповані території... Дипломатія. Ні, не
військово-дипломатичний. Посилювати армію, але повернення буде дипломатичним шляхом. А без посилення армії нічого не буде. А зараз, виявляється, у нас вже концепція змінилася. Ну, я так тобі про вікінгів швидко не знайду, шматок. Я тобі зараз скажу. Та там, де діалог попереду. Мені ще сподобалося, де там оце. Ми мали на увазі, що на іншому боці столу переговорів посадити Володимира Путіна. Наскільки можна домовлятися саме з такою людиною? Це дуже складно, дуже. Та хай там як, ми повернули 111 людей з вересня. Я не кажу, що ми зробили прорив, але 3 роки не було нормандського формату. Ситуація була заморожена абсолютно. Через 3 роки ми домоглися зустрічі і зараз повернули 111 людей. Ми сіли за стіл переговорів. О, знаєте, кажуть, йде як по маслу, а тут масла взагалі нема. Все йде жорстко, важко, серйозними шорсткостями. Але воно рухається вперед. Коли ти бачиш, що руху вперед нема, тоді потрібно вибирати іншу стратегію. Я просто підкреслю, що це переклад... Це не сценарій порнофільму, а це інтерв'ю. Це переклад сайту президента України. Тобто це не переклад... якогось там прямого, або ще якогось упередженого. Будь-якого там, так, ну, ЗМІ, але це прямий переклад сайту президента. Вивдиш, будь ласка, тред, я тобі такий на твіттері. Зараз, я відкриваю. Зараз, поки ти відкриваєш. Коротше, інтерв'ю повне протиріч, абсолютно суперечливе. Якщо місцями він там щось собі допускає сказати про Росію, що жорстке, то потім буквально за кілька секунд він уже каже, що я хотів би дружити з ними. Ну, щось жорстке, це... Я спеціально прошукав... Це топовий коментар. Я спеціально... Мій улюблений коментар. Це персонаж Рагнара Лодброка із серіалу «Вікінги». А це що? Ну це просто є, ну це ж твіттер. А це просто це твіттер. Твіттер таке дно. Іноді дуже весело почитати, я тобі скажу. Це як от колись у цих, коли тільки інтернет з'явився, людей там туди випустили, це вони, по-моєму, з тих часів неконтрольовані живуть в твіттері. В тому числі. В цих форумах, оце всіх цих... В тому числі. Так от те, що Роман має на увазі, я зачитаю з вираженням. Є у нас і такі політики, які багато кричать. Кажуть, завтра в бій ідемо, зайдемо на Донбас, зайдемо до Криму, повернемо нашу землю. Ми дуже хочемо повернути, але сотні тисяч людей можуть загинути. Може мільйони. Може бути повномасштабна війна. Тому це шлях вікінгів. А ми ж уже давно живемо в іншому сучасному світі. Ну дивіться, людина настільки... Де він це взяв взагалі про вікінгів? Дивіться, людина настільки тупа, що вона не знає, що вікінги ніколи не воювали якимись там багатосоттисячними арміями. Найбільша армія вікінгів — це була велика армія, яку їм стили за смерть Рагнара Лодброка там, на півміфічний похід. Там їх було щось кілька тисяч, кілька тисяч вікінгів. І вони, знають, там пройшли пів Англії, завоювали і все. Не було там ніяких ні мільйонних жертв, ні багатосоттисячних армій, цього близько всього не було. Тому ж вікінги — це рейди в глиб території, рейди захоплення монастирів, захоплення людей, захоплення золота. Який шлях вікінгів, ну це я просто не знаю, ну це бляха. Ну де, я не знаю, де він це взяв взагалі про вікінгів. Ну це його шедеврально, геніально. Це в нього в голові війна, це війна вікінгів, які ось так біжать сокирами, мочить, а берсерки потім нариваються на кулеметний нищівний вогонь у відповідь і падають, а ми ж не для цього хочемо. Мама дівчинку розпіла. Але на секундочку, він каже, що є політики, які кричать, і так, як він там навів, навіть якщо утрируватися, так, ніхто так не кричить, ніхто з українських політиків, ніхто так не кричить і не кричав. Востаннє так кричали влітку 2014 року, коли звільняли міста один за одним, коли йшли на Донецьку. І коли Володимир Олександрович не брав повістку в армію. Так, да, от тоді, так. Да. І от тоді, тоді дійсно були політики, коли ж російська армія не увійшла на територію України так масштабно, цілим батальйоном, тактичними групами. Тоді дійсно були політики, які казали, все, зараз візьму Донецьк, Луганськ. І тоді дійсно все до того йшло. Але після того, як росіяни... Один із цих політиків сказав, що я закінчу АТО. За тиждень? Так, да, за тиждень. Але після того, як вийшла російська регулярна армія, після того ніхто вже ніколи не кричав, що ми візьмемо штурмом Донецьк-Луганськ. Не було такого, ну це звіздюж.